Вітання усім, хто зараз з нами. На Тернопільщині близько тисячі дітей-сиріт. Повідомив начальник служби у справах дітей області Ростислав Дрозд. 86 дітей перебувають в інтернатах. Чи реально повністю відмовитися від інтернатних форм виховання, говоритимемо сьогодні. І гості студії, керівник проекту реформування закладів інституційного догляду Володимир Кузьмінський та ключовий експерт проекту Зінаїда Кияниця. Вітаю вас. Доброго дня. Руслан та Марина Гуменюки на Тернопільщині створили дитячий будинок сімейного типу. У подружжя 5 дітей, 4 з них всиновлені. Також вони хочуть прийняти ще 3 дітей. Відтак держава надала їм будинок у Великій Березовиці Тернопільського району. Сім'я Гуменюків показала нашим кореспондентам новий дім. Це Руслан Гуменюк і його прийомні сини. Вони грають у футбол на подвір'ї біля нового двоповерхового будинку. Цей будинок для родини придбала держава за понад 3 мільйони гривень. Він такий гарний. В ньому можна сховатись багато місця. Олександру 8 років. Каже, в сім'ї Гуменюків живе 2 роки. Його забрали з інтернату в Києві. Я б хотів отримати сім'ю і отримав. І радий. Руслан Гуменюк показує майбутню дитячу кімнату. Каже, в цей будинок сім'я переїжджає з села Бережанка Лановецького району. Ми поїхали в село, купили там хатку таку невеличку, і купили кози, потім у нас стала вже ферма велика. Але потім, коли вже добирали дітей, чим більше було дітей, то просто вже не було можливості займатися фермою. І оце от ми рішилися на ДБСТ, на дитячий будинок. Бо постійно хата розширялася. Хата була 60 квадратів, відтоді вона стала там десь майже 150. І ми поняли, що нам все одно цього мало. Через то ми рішилися сюди. Це моя кімната, але я ще речі не привіз вони ще в старому будинку. В тому старому будинку там можна десь виходити, бо то село. Але тут не можна десь гуляти, десь ходити. В тому і в тому ліпше. Тут є мінуси і там є мінуси. Володимиру Самсону 15. Його всиновили 7 років тому з Тернопільського дитячого будинку. В сім'ї краще зараз. А в дитячому будинку як там не було друзів. Марина Гуменюк розповіла, як виховує 5 дітей. Спочатку складно, але потім ми вже вивчаємо кожну дитину, її потреби, яка вона, кожен особистість, кожен має свій підхід, кожен хоче чогось свого. Вивчаємо, потім вже живемо в такому режимі. Режим кожен раз міняється в нас. Спочатку в нас був Володя, змінилося все, появилась Маруся, знову змінилося все, появилися хлопці, знову нас все помінялось, скоро нас знову все поміняється. Хочеться щось добре залишити в цьому житті, якийсь слід, не просто прожити це життя, а насправді, щоб можна було ті діти, які залишаться, щоб згадали, що були такі люди, які справді були в нашому житті і допомогли нам змінити наше життя і майбутнє. Руслан Гуменюк каже, усиновити дітей вирішив, бо сам був сиротою. У мене була мама, батько в мене помер дуже рано, мені було 3,5. І мама десь постійно була чимось зайнята, вона мусила працювати. Тоді не було за часів Союзу допомоги такої, вона мусила працювати. І я ріс сам по собі, і не було кому мене захистити. І в мене ще десь тоді таке було на серці, що я хотів захистити сироту. Треба просто прийняти цих дітей. Бо якщо не прийняти дітей, то все решта робити, воно вже не має ніякого значення. Площа цього будинку понад 250 метрів квадратних, каже начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Ростислав Дрозд. Вони готові були переїхати з Лановецького району, і вони хотіли, скажімо так, щоб... Ми розуміємо, що обласний центр все ж таки більше умови для навчання, як і шкільного, так і позашкільного, відвідування різноманітних секцій. Вони мають власний транспортний засіб, тобто вони можуть дітям мати можливість привозити їх до школи, привозити їх на різні заходи, які відбуваються в Тернополі, на секції. Коли в нас є кошти субвенції, ми також дивилися, де будинок, який би підходив, власне, підійшов. Адже, розумієте, такий великий будинок також не просто буде знайти з умовами, необхідними для родини. Я хотів би кілька слів сказати, в якій формі сімейного влаштування є взагалі, бо це дуже важливо.
що міжнародним законодавством, а також законодавством України визначено кілька форм альтернативного влаштування дітей, які не мають можливості жити в рідних сім'ях. Ну, скажімо, діти, які мають статус дитини-сироти і дитини позбавлено батьківського піклування, можуть влаштовуватися під опіку і піклування. Це найкраща форма до родичів, як за яку зазначила Зінаїда Петрівна, або до, якщо це не родинне влаштування, то до людей, яких їх знають. Це може бути навіть сусід, який дуже добре знає. За це держава дає виплати опікунам у розмірі 2 прожиткових мінімум на утримання, мається на увазі, дитини. Друга форма за пріоритетністю – це прийомні сім'ї, які теж згадала Зінаїда Петрівна. Прийомні сім'ї – це коли сім'я бере, як вона сказала, на виховання до 5 дітей з врахуванням своїх рідних. От, можливо, це одну дитину, якщо в неї є своїх 4. Якщо 3, вона може мати взяти 2 дитини до себе. І якраз тобто дитина живе в реальній сім'ї, живе як всі решта дітей, просто вона прийомна дитина. Це дуже важливо. Також ця форма в нас врегульована законодавством. Держава виплачує кошти на дітей також у розмірі 2 прожиткових мінімумів. Вже зараз прийняли зміни до законодавства. Да, Зіна Петрівна поправила, вже 2,5 прожиткових мінімум і так далі. Причому, щоб стати прийомним батьком, люди це приймають рішення свідомо. Родина, батько і мати, вони мусять пройти обов'язкову підготовку, навчання, зрозуміти, з якими викликами вони зіткнуться. Тому що взяти дитину в прийомну родину не завжди це легко. От як ми бачили в цьому сюжеті, особливо дітей, яких беруть з інтернатних закладів, ми мусимо розуміти, це складні діти. Якщо вони провели більше року в інтернатному закладі, у них можуть бути психологічні проблеми, у них буде комплекс, який пов'язаний з прив'язаністю, це низка. І тому батьки мають це рішення усвідомлення. І останнє, як ми сказали, це відповідь на ваше питання, це дитячий будинок сімейного типу. Угу. По суті, це та сама прийомна сім'я, але різниця лише в тому, що там може бути до 10 дітей. Питання, але держава забезпечує, крім виплат на дітей, має надати приміщення, будинок, де ця сім'я може проживати. Питання, навіщо така форма? В першу чергу така форма, тому що якщо я прийомна сім'я, логічно, навіщо дитячий будинок сімейного типу? Відповідь на це питання полягає, знову ж, в конвенції про права дитини. Рідних братів і сестер не можна розлучати. І наше законодавство також це підтверджує. Тому, якщо є 5 рідних братів і сестер, або 6, або 7, або 2 групи, їх не можна розділити, їх тоді розміщують в дитячий будинок сімейного типу, де також 2 батьки-вихователі, це повноцінна сім'я, там немає ні кухарок, нікого, це вони живуть як звичайним повноцінним життям. Це дуже важливо. І ще остання форма, я хочу сказати. І окрім цього, я б тут додавала, що і прийомні батьки, і батьки-вихователі дитячого будинку сімейного типу отримують винагороду за свою працю. Абсолютно правильно, вони ще отримують винагороду. І останню форму, про яку я хотів згадати, є, ну, усиновлення ми вже зазначили, це дуже важлива форма, але остання форма для дітей, які не мають статусу дитина-сирота і дитина позбавлення батьківського піклування. Дуже важливий момент. Криза в сім'ї, батько з матір'ю розлучаються, дитина страждає, що робити, вона в школу перестає ходити, втікає з дому, що робити. В цьому випадку в нас є така форма, як патронатне влаштування. Тільки, це, пане Володимире, я б сказала, що це перша форма, тому що якщо ми застосуємо патронат, я із то, статусу, напевно, якщо виходити дитини сироти, а якщо так, для дітей без статусу... Багато батьків, то багато дітей не стають сиротами, якщо ми своєчасно прийдемо на допомогу. Тобто це дитина без статусу, вона може бути влаштована. Тут вимоги до патронатних вихователів набагато вищі, ніж до прийомних батьків. Це професійна сім'я, яка може прийняти 24 години на добу, 7 разів на тиждень, і так далі, дитину в будь-якому стані, там, певного віку, готова прийняти, і поки її доля не буде вирішена. Це може бути тимчасове влаштування і поверненням в сім'ю, а якщо вже нема куди повертати, це може бути з подальшим позбавленням і влаштуванням в прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу. Це дуже важливо, ми мусимо розуміти, щоб наші громадяни це чітко усвідомлювали. Тому що всі ці різні форми, ми часто не називаємо неправильно форми трошки, і це призводить до каламбуру, і викликає, напевне, негатив різний. От ми чули в сюжеті, хочемо виїхати кудись за кордон, а там всі кажуть, а ви там на продаж і так далі, так далі. Якби ми сказали би, по суті, ця форма, яку ми побачили, з точки зору законодавства, це можна назвати, ну, це малий груповий будинок, це, а не дитячий будинок сімейного типу. Тому що дитячий будинок сімейного типу є чітко визначенням в законодавстві. І це, на це треба зважати. Я хотіла ще вернутися до питання патронатних сімей. Ну, по-перше, що це для Тернопільщини зовсім нове явище. Ну, і для країни теж на сьогодні
сьогоднішній день в нашій країні лише 130 таких сімей. Ця форма розвивається третій рік, скажімо, нормативно врегульована. І хочу повідомити, що на Тернопільщині сьогодні вже буквально два дні назад ще одна патронатна сім'я створилась, сьогодні їх дві. Це люди, які пройшли відбір, навчання, заключили договір. Вони співпрацюють з соціальними службами, службою у справах дітей і виконують обов'язки патронатного вихователя по відношенню до дитини, яка потрапила в кризу. Це не обов'язково, різні можуть бути ситуації, це не обов'язково батьки зловживають алкоголем чи ще щось. Може бути і хвороба якась батьків, і дитині треба десь на якийсь час перебувати. Є різні, дуже багато різних ситуацій, коли треба тимчасово вилучити дитину з сім'ї, або батьки звертаються про це, тому що їм треба поїхати на схід, вирішити якісь свої проблеми переселенців, чи ще багато ситуацій. Це як швидка допомога, да? От, соціальна швидка допомога. І сьогодні дуже потребує Тернопільщина саме таких ентузіастів, які готові були б взятися за це. Держава сьогодні досить гарно оплачує цю роботу. Це більше трошки, чим 10 тисяч гривень вони отримують. Плюс на кожну дитину вони отримують 2,5 прожиткових мінімума. І тому, якщо нас дивляться ті люди, які вже виростили, можливо, своїх дітей, готові віддати своє тепло, любов іншим, ми запрошуємо звертайтеся в служби у справах дітей, центри соціальних служб, пройдете навчання, оформите договір, будете мати роботу і не їхати за кордон. І звертаємося також до тих, хто повернулися сьогодні з-за кордону. Можливо, десь доглядали, медсестрами працювали і так далі, і бачили вже, і досвід мають певний. Тому ми готові теж будемо займатися навчанням, підготовкою таких людей. Які вимоги, зокрема, для сімей, які хочуть створити сім'ю, прийомну або ж будинок сімейного типу? Ну, якщо патронатний вихователь умови, то це, щоб був чоловік і дружина бажано, щоб хтось із них один, або чоловік, або дружина, це їх буде робоче місце. Тобто вони іншою роботою на роботу, якщо прийомна сім'я, вони можуть, і це батько, і мати можуть працювати, то тут це для одного це із них, робота, це місце працевлаштування. Так? У них має бути житло своє або орендоване офіційне, де в якому має бути кімната окрема для прийому дитини. Немає якихось, що це мають бути громадяни України, що це мають бути люди, які, наприклад, є умови, хто не може бути, чи судимі, чи якщо вони колись були позбавлені батьківських прав, чи їхні діти особисті не успішні. Або по медичним параметрам, там є перелік. А вікові категорії мають значення? Вік. Вік, в принципі, вік можуть бути пенсіонери, але до 60 ось такий вікові, тому що ці обов'язки можна виконувати рік, два, три. Упродовж року на Тернопільщині в інтернатних закладах на третину поменшало дітей, повідомив начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Ростислав Дрозд. Малечу влаштували у прийомні родини та будинки сімейного типу. Дивимося коментар, потім повернемося. В Тернопільській області реалізовується пілотний проект. Це трансформація закладів інституційного догляду до виховання дітей. Він спрямований на те, щоб зменшити кількість дітей, які перебувають в інтернатних закладах, і повернути їх в сім'ї. Також цей проект передбачає створення відповідних послуг на місцях. Ну, тобто, якщо є заклади, в яких навчаються діти, які мають особливі освітні потреби, то відповідно у громадах потрібно створити інклюзивні класи і відповідні умови для того, щоб ці діти могли навчатися. Як повідомив уповноважений президент з прав дитини Микола Кулеба, у Тернопільській області реалізовується пілотний проект реформи деінституалізації. Розкажіть, будь ласка, більше, що безпосередньо це передбачає, які вже є, можливо, результати? Два слова. Так, у нас взагалі в країні здійснюється деінституціалізація відповідно до національної стратегії реформування системи закладів інституційного догляду і виховання, яка була прийнята в 2017 році. Проте на підтримку
цього процесу Міністерство соціальної політики, вони залучили кошти в рамках позики від Світового банку, позику, і називається цей проект «Модернізація системи соціальної допомоги», в рамках якої діє наш проект, який називається «Реформування системи інтернатних закладів Тернопільській області». Ми з Зінаїдою Петрівною, якраз як керівник цього проекту, ось представляє компанію «Oxford Policy Management», Зінаїда Петрівна працює в організації, яка представляє партнерство кожній дитині, ми консорціум організацій, надаємо технічну допомогу Тернопільській області якраз у реалізації першого, а зараз буде, ми сподіваємося, буде прийнятий другий етап національної стратегії. Ось. В чому суть? Як ви сьогодні вже зазначили, в Тернопільській області, по нашим поточним даним, 19 інтернатних закладів на сьогодні. І завдання якраз полягає в тому, щоб зменшити залежність від інтернатної системи. Коли ми говоримо з точки зору прав дітей міжнародного законодавства, інтернатні заклади – це остання інстанція, куди може потрапити дитина, якщо всі попередні можливості влаштування в сімейні форми вичерпані. На жаль, у нас в країні в цілому склалася так ситуація, що інтернат є першою і останньою інстанцією. Дитина туди потрапляє і проводить там все своє життя переважно. Потрапляє в школу, закінчує 18 років. Дослідження, які проведені як за кордоном, так і в Україні, переконують, і вже про це, я думаю, всі знають, що довге перебування дитини за межами родини, відсутність прив'язаності, вони створюють проблеми для розвитку дитини. Причому, що саме цікаво, не тільки інтелектуального, але й фізіологічного. Діти фізично ростуть навіть гірше, коли вони знаходяться в інтернатних закладах. Такий феномен, це доведено сьогодні медицина. І так далі. Так от, завдання, яким же чином трансформувати ці інтернатні заклади, перед нами стояло, і ми допомагаємо його вирішувати. Коли ми провели аналіз перший по Тернопільській області, ми здійснили, і мало того, ми навіть розробили спільно з Тернопільською ОДА інформаційно-аналітичну систему, ми зрозуміли, що 92% дітей в закладах, вони мають сімей. І вони використовують просто ці заклади для того, щоб, ну, в силу різних причин, вони там не повинні бути. Тому спільно з обласною адміністрацією ми визначили пілотні заклади, які будуть реформуватися в першу чергу. Їх 6, які в нас в проєкті стоять. І з кожним закладом ми розробляємо детальний план трансформації. Це 6 закладів Тернопільській так, області? Так, це 6 закладів Тернопільської області, які підлягають в першочерговий. Вони всі 19 підлягають під реформування, але ці 6, які ми надаємо технічну допомогу. І наше завдання – допомогти області. Це дуже важливий досвід, який визнаний Міністерством соціальної політики, який, ми сподіваємося, буде трансльований на інші регіони України. Тому що, дивіться, реформувати заклад – це не так просто. Це діти, це люди, які там працюють, це інфраструктура. Треба розуміти, які послуги створюють. Тому в рамках нашої технічної допомоги ми надаємо відповідь на такі запитання. По кожному закладу індивідуально. Що робити? І по кожній дитині. Що робити з кожною дитиною, яка там сьогодні навчається? Кого повернути додому? Які треба послуги створити, щоб цю сім'ю підтримати, куди потрапиться дитина? Кого потрібно влаштувати в сімейні форми і так далі? Тобто по кожній дитині. Це відповідь на запитання, що робити з дітьми. Друге запитання – це що робити з персоналом, з кожним. Тому що це робота, це теж ми розуміємо, що в нинішніх умовах втратити роботу, і це може викликати соціальну напругу. Тому ми оцінюємо персонал, оцінюємо, які вони мотивації їх до змін, які в них фактори вигорання, чи вони можуть змінюватися, пройти перекваліфікацію і так далі. І знайти їм можливості для працевлаштування подалі. І в кінці це, що з цим, якщо прийняти рішення, що будівля ця, заклад, він трансформується шляхом закриття, ми можемо добре, що робити з інфраструктурою, приміщення, обладнання і так далі. І далі питання, яке не менш важливе, це які нам потрібно послуги. В умовах децентралізації роль об'єднаних територіальних громад виходить на перший план. В Тернопільській області ще є серйозна проблема, що голови ОТГ не розуміють, що сьогодні кожна дитина, яка є, це їхня відповідальність. В умовах децентралізації вони мусять мати службу у справах дітей, яка мусить приймати рішення по відношенню до кожної дитини, яка живе в громаді. В них мусять бути соціальні працівники, які займатимуться цими сім'ями. А в нас звикли, віддав дитину в інтернат і вирішили проблеми. Такого вже не буде. Тому це комплексне, системне завдання, яке перед нами стоїть, яке ми упрацюємо. І на завершення довгої своєї виступи хочу сказати, що і результати в нас є. За початок, за рік реалізації нашого проєкту нам вдалося скоротити кількість дітей в інтернатних закладах на 28,2%. Це дуже хороший показник, який є на сьогодні орієнтиром для решти країни.
Ми спілкувалися з директором Бережанського закладу інтернатного. Він говорив, що були такі випадки, коли дитина хотіла повернутися назад до інтернату, тому що щось не подобалося прийомній сім'ї чи то в будинку сімейного типу. Як можете охарактеризувати, зокрема, цю проблему? Знаєте, це якість роботи. Абсолютно. Це якість підготовки прийомних, майбутніх прийомних батьків, майбутніх патронатних вихователів. Це діяльність центру обласного соціальних служб. Наскільки він виконує сьогодні функцію методичну? Ну і наявність ПСРів, фахівців соціальних роботи, в принципі, повернути в сім'ю прийомну або влаштувати. Це пів біди, це пів тільки частина. Наступне, найважче починається потім. Сім'ю потрібно підтримувати. Сім'я також. Я ж вам говорив, що влаштувати дитину в сім'ю не так просто. Діти різні бувають, і їм треба надавати підтримку. Якщо нема кому, може траплятися і такий випадок. Діти з інвалідністю, чи взагалі можливо повністю відмовитися від інтернатної форми виховання? Насамперед, хочу запитати, як щодо дітей з інвалідністю? Ну, от я почну би доповнити з вашого дозволу. Нещодавно ми повернулися з навчальної поїздки у Шотландію, яку ми в рамках свого проєкту організували, в тому числі для представників Тернопільської облдержадміністрації і для Міністерства соціальної політики. Питання, яке ви задавали, їх цікавило також. Так от, в Шотландії вони побачили приклад, де жодна дитина з інвалідністю, з найважчими формами, не влаштована в інтернатний заклад. Угу. Тому відповідь моя така: це можна зробити. До цього треба йти. Одночасно і водночас це не зробиш, але до цього треба йти. Позитиви вже є. Зроблений у нас дуже важливий крок – це розвиток інклюзивної освіти, створення інклюзивно-ресурсних центрів. Перше, діти, які мають особливі освітні потреби, які збережений інтелект і так далі, вони можуть спокійно навчатися в загальноосвітніх школах. Це перший крок. Повірте, через 10 років, я сподіваюся, ми прийдемо з вами, можливо, в ці студії це питання ви повторите, і ви скажете, бачите, в нас немає жодної дитини з інвалідністю, яка перебуває в інтернатних закладах. Наскільки але загалом розрахована ця реформа? Коли чекати таких результатів, про які ви говорите? Ви знаєте, тут дуже важливо, ну і може відповіді на це питання, коли ми розпочинаємо цю роботу, коли ми розпочинаємо роботу з сім'єю, коли тільки намітились якісь проблеми. Зараз донедавно політика була побудована таким чином, що ми гасимо пожежу. І тому, якщо продовжуючи тему дітей з інвалідністю, тут дуже важливо послуга раннього втручання, раннього виявлення, виявлення ризиків, тому що є стандарт розвитку дитини. І цим стандартом користуються і медики, і соціальні працівники, і ми повинні і батьки мають ним користуватись. І ми маємо розуміти, якщо дитина не розпочала говорити до 3 років, це важливий сигнал, треба щось знак, це треба терміново цим займатися. Якщо дитина не ходить, якщо дитина не реагує і так далі. Тобто мова йде про професійність, про міждисциплінарну взаємодію. Якщо це побачив сімейний лікар, він повинен про це повідомити соціального працівника. Вони повинні звернутися за консультацією своєчасно, тому що в нас дуже багато, Тернопільщина має найвищий в Україні показник інвалідності серед дітей. І тому тут, наприклад, інший заклад, який ми реформуємо, це будинок дитини. Будинок дитини, який раніше був фактично дитячим садком цілодобового перебування для дітей-сиріт. Перших років життя, або від яких відмовились мами. Тому завдання в національній стратегії стояло таке, що діти до 3 років взагалі не можуть потрапляти в такі заклади, тому що це тормозить їх розвиток. Тому модель трансформації будинку дитини – це центр реабілітації та розвитку дитини, дитини раннього віку, в якої є ризик інвалідності. І він передбачає, що ми своєчасно маємо виявляти, що ми маємо надавати реабілітаційні послуги, в тому числі батькам перш за все. Бо батьки мають вміти доглядати за такою дитиною, своєчасно побачити, і можна багато чого виправити. І інвалідність на ранньому етапі. Раннє втручання, Зіна Петрівна дуже правильно зазначила, це основа побудови якраз деінституціалізації. Це перше, з чого потрібно починати, і такий досвід ми сподіваємося. Успішне завершення реформи.
за вашими прогнозами, коли можливе в Тернопільській області? Дуже складне питання. Я б його краще задав обласній раді і обласній адміністрації. Ну, стратегії передбачено, це 26-й рік. Ми сподіваємося, що до 26-го року буде здійснення оптимізація інтернатних закладів. Залишаться тільки ті заклади, скажімо, я сподіваюся, що в 26-му році не буде інтернатних закладів в такій формі, які вони є зараз. Звичайно, не можна сказати про їх зникнення, залишиться, але це буде зовсім інша форма, краще, ніж є зараз. А я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з керівником проекту реформування закладів інституційного догляду Володимиром Кузьмінським та ключовим експертом проекту Зінаїдою Кияницею. До зустрічі в ефірі.